Були відвіркові змагання до чемпіонату світу, які відбудуться 19-20 жовтня у місті Києві. Завдання команди було найбільше попасти спортсменів у склад збірної України. Загалом завоювали 2 золоті, 3 срібні та 6 бронзових нагород. І 6 чоловік попало в збірну України. Але ж в нас ще є перші номери, які чемпіони світу прошлого року. Також у нас близько 10-12 чоловік будуть виступати на чемпіонаті світу. Це був фінал. Досвідчений хлопець, хтось виступає вже багато років. Але, як бачите, виграв. Виступав в 2 категоріях. Вірніше, розділах close контакту, такі правила боротьби з ударами коліна по корпусу, і full контакту, там вже повністю все. Отримав 2 перемоги.